з цього циклу, цей цикл «Зимові листи» називається «Юджин». То його тут нема. Це вже йде оригінал. До Нью-Йорку також дійшли волхви і настало Різдво. І також на ослиці втікають Марія і Йосип удвох. І різдвяний місяць блищить, як новенький цент. І також кутя, і січневі сніги падають цілу ніч в океан. І Бродвей хрустить, як свіжий кросант, і Рокефеллер центр. І крізь різдвяну ніч, що не мислить себе волхвом, ані вовком самотнім, дивиться вслід тим двом Юджин, мій приятель, що входить в зимовий сад вулиць нью-йоркських, шукає ключі і замок, може тому й виглядає, як загнаний вовк і самотній сарт. Лише там, у підсвідомості, у колишнім своїм житті, він ще ситий снігами, там наївся до схочу куті, там не знає Нью-Йорка, не платить щомісяця рент, домовласник не тягне до суду за музику і книжки, і самотність не вивертає кишки, і не тягне за руку Стрент. Юджин звично стоїть навпроти русинської церкви, нишпорить по кишенях, шукає купюри і центи, знає кожен провулок і про Троцького і Варгола, нарікає на старість і на смерть, котра не придасться, у торбі носить своє невелике щастя, на котрій рекламується Кока-Кола. Старість для Юджина значить призначення музики, шалик, беретка, в пальті повідривані гудзики, вікна в квартирі заклад. Дені книга меж від паркету, постійна самотність, що ходить за ним, наче вбивця. Кава на столику, запах якої пролився, як молоко з пакета. І тому, що волхви проминули 6-ю і 7-ю вулиці, Юджин вірить, що сніг – це бджоли, які покидають вулики якраз на Різдво. І ця думка солодка, немов халва, що простягнеться лінію диму з марихуани. Юджин бачить зустрічного мексиканця Хуана, а думає, що волхва. Але свято минає, хоч завжди воно з тобою в зимі. І ми з Юджином разом, але завжди в Нью-Йорку самі. Він у пальті, мов розхристаний ангел, звертає у бік із торбами книжок, що волочить по мокрім асфальті. Дві солістки, що вибігли в зиму з будинку Амато, сповіщають, закінчився рік.